23 травня на розгляд виконавчого комітету Смілянської міської ради винесли питання про підсумки роботи житлово-комунального господарства міста в осінньо-зимовий період 2018-2019 років та про заходи щодо підготовки житлово-комунального господарства об'єктів соціальної сфери до наступного опалювального сезону. Щоправда, публічно звіт комунального теплопостачального підприємства на засіданні виконавчого комітету його членам так і не надали. Натомість директор КП «Сміла Комунтеплоенерго» запропонував діалог у форматі «Питання-відповідь». З'ясувалося, що на початок минулого опалювального сезону підприємство мало кредиторську заборгованість у сумі 37 мільйонів гривень, а вже через півроку цей борг сягнув майже 70 мільйонів. Причина тому – розбаланс газу за два місяці – листопад і лютий, зауважила головний бухгалтер «Сміла Комунтеплоенерго» Любов Донець. Балансування в нас 66 мільйонів. Балансування, так. Тому що було балансування листопад і був лютий балансування, два місяці. Оце два місяці балансування. Розбаланс. 60 мільйонів. 60. Та команда стала на розбалансу. Да. Як тяжко витягується? Я не знаю, як. Проте керівник комунального теплопостачального підприємства запевнив, що нині бачить вихід із кризової ситуації. На даний момент по листопаду 2018 року, буквально сьогодні була зустріч із керівником ПАТ «Черкасигаз» Бояном Сергієм Івановичем. Черговий раз ми їздили, я і начальник юридичного відділу, з черговим проєктом договору, який практично вже узгоджений нами і «Укртрансгазом». Осталося тільки домовитися про зустріч в Києві і його підписати. Згідно цього договору підприємство зменшить зразу борг в межах 15 мільйонів. Тобто це розбаланс листопада місяця. По розбалансу лютого місяця, коли ми зробимо, скажімо, листопад 18-го, будемо працювати по лютому місяці. Там набагато трошки складніше, тому що там питання в судах, але немає невирішених питань. Від себе і від нашого колективу я хочу запевнити, що ми будемо робити все для того, щоб вчасно запуститися в місті. Це перш за все. Ми будемо робити все для того, щоб зменшити борговий тягар для підприємства. Це два. Члени виконкому наголосили, що поки не варто Смілі давати дозволи на спорудження приватниками модульних котелень, адже так недовго втратити власне господарство. Дали завдання розібратися з платіжками за місця загального користування і не вносити зайвий раз у напругу в суспільстві, та працювати над реалізацією результату проведеного енергоаудиту. Насамкінець рішенням виконавчого комітету Смілянської міської ради утворили у місті оперативний штаб з питань підготовки житлово-комунального господарства, об'єктів соціальної сфери до роботи в осінньо-зимовий період 2019-2020 років. До його складу увійшли 14 осіб.